Одірський камерний хор Леонтович Капела виконає твір нашого земляка, хормейстра, композитора, чудового музиканта Володимира Казановича. Особливо приємно і хвилююче водночас, що сьогодні пан Володимир присутній у нашій залі. Отож, з великою вдячністю і великою любов'ю Україні. Події Революції Гідності, що відбувалася в Києві. Саме цей твір вважають неофіційним гімном реквіємом за невинно вбитими активістами Євромайдану, які увійшли в історію під назвою «Небесна Сотня». Якби не криваві болючі події в історії нашої країни, можливо, багато хто з нас не знав цієї пісні. Але на превеликий жаль, ця мелодія не змовкає на устах наших співвітчизників і сьогодні, проводжаючи гірким наспівом в останню дорогу усіх тих, хто поклав своє життя за Україну. Виражаючи
слухачів сильним смисловим та емоційним навантаженням, Лада Качина залишає байдуже жодного українця. Її виконували пікардійська терція, плач Єремії, капели імені Ревуцького, хор Київської православної академії, семінаристи якої були безпосередніми учасниками подій у Києві 2014-го. Сьогодні її виконує Подільський камерний хор Леонтович Капела. Пам'ять усім, чиє життя обірвалося в боротьбі за славу і волю нашої батьківщини. Також сьогоднішнє виконання цієї композиції ми хочемо присвятити світлій пам'яті вінничан, які трагічно загинули 14 липня в результаті ракетного обстрілу. Thank you.
Браво! Виконуючи концерт української музики, не можна не включити у його програму справжні хорові перлини, народжені на подільській землі і відшліфовані до безцінного блиску українським бахом Миколою Леонтовичем. Присвятивши кожен день свого життя невтомній праці над українською піснею, збагаченням її співзвуч Леонтович підняв народну пісню на новий якісний рівень, досягнувши її популярності не тільки в Україні, а в цілому світі. Ми не знаємо, який відтінок вам покаже ваша уява під час і після прослуховування української народної пісні «Іють півні» в обробці Миколи Леонтовича. Але точно знаємо, що вона торкнеться вашої свідомості, розбурхає ваші емоції та залишить слід у вашій душі. Thank you.
влаштована так, що цікаві і вражаючі раніше речі пізніше стають буденними і звичайними. Люди час від часу потребують, аби їх дивували, несподівано, захоплювало, приємно. Вочевидь, ця психологічна властивість добре відома талановитому сучасному композитору, головному диригенту Чернівецького музично-драматичного театру імені Кобилянської Володимиру Шнайдеру. Окрім оригінальної музики до вистав, у його творчому доробку є обробки та аранжування народних пісень. Взявши за основу давню веснянку гру «Жучок», додавши до неї несподіваних ритмів та гармоній, Шнайдер створив непересічну світлу ліричну композицію «Вербовая дощечка», яку просто зараз ви почуєте у виконанні Подільського камерного хору «Леонтович капела» солістка Катерина Кушнір. У вас виникають, коли ви чуєте слово молодість, мрійливість, закоханість, відкриті дороги та високі перспективи. А разом з тим, молодість – це нестримна жага, творчий неспокій, успішні експерименти. Такий висновок я зробила для себе, коли ближче познайомилась із біографією молодої обдарованої музикантки,
композиторки, авторки десятків пісень, обробок та аранжувань, серед яких щемна, любовно-лірична козацька народна пісня «За тумано». Ніжна, мережена, напівпрозора мелодійність цієї композиції обіймає своєю теплотою з перших нот. Обробка Олени Кривулі «За тумано». Соліст Максим Дудніченко, а також Катерина Кушні та Ольга Флітинська. Бездонна і безкрайня. Є такі народні пісні, які знають одиниці.
Є такі, які відомі десяткам, сотням, тисячам людей. А є в українській фольклорній спадщині такі пісні, які знає кожен українець. Ба більше, не просто знає, а й коли-неколи співає. На великій сцені чи під час камерних імпрес, з гостями на родинних застіллях чи наодинці з собою. Композиторка Ольга Тока розповіла, що українська народна пісня «Ой, чий то пінь стоїть» улюблена в її родині. Усі її співають за любви і постійно. Сама ж Ольга під час одного з таких сімейних виконань відчула, що хоче подати щось своє в цю пісню, осучаснити її, сповнити новими звучаннями. Якими барвами грається композиція в обробці Ольги Токар тепер, почуємо за мить солістка Катерина Кушнєр. Краще б я була, ой, краще б я була.
Психологія кольору. Наприклад, зелений символізує гармонію та життя. Червоний – боротьбу та пристрасть. Блакитний – спокій та стриманість. Фіолетовий – містику, натхнення або ж фанатизм. Загалом усі ці кольори щосекунди створюють полотно нашого життя. Ліч-опліч з цими кольорами йде музика. Мистецтво, яке виконує свою місію. Одна мелодія несе в собі світло і радість. Інша спонукає до бою. Ще одна бентежить, хвилює, зводить з розуму. Або ж розриває серце на шматки. Або ж зшиває його докупи. Українська народна пісня в обробці Євгена Савчука «Дещо на горі імбир». Солістка Руслана Заливала. Шедевром,
який цілком і повністю заслуговує вважатися народним. Ой, маю я, оченята, солістка Катерина Кушнір. Одні на всі. І от коли ми обговорювали
безпосередньо тему музики, а саме хорового мистецтва, ми дійшли такого спільного висновку, що мішаний хор – це потужно і сильно. Жіночий хор – це м'яко, ніжно і лірично. А от чоловічий хор – це непідробно, красиво. Це той випадок, коли гармонії набувають особливих, неповторних відтінків. Час у цьому переконатися. Українська народна пісня «Хлопці-риболовці» в обробці Олександра Біди у виконанні чоловічого складу Подільського камерного хору «Леонтович капела». Ідея такого творчого проєкту належить хормейстру нашого колективу Максима Заливатного. Будь ласка, підтримайте оплесками. Життю і приймати його усмішку у відповідь. Яскравим доказом цьому є українська народна пісня в обробці Ольги Токар «Із сиром пироги». Соло Максим Дудніченко. Чи
Ти напігав у колодця, знаєш, мої сини, що я тебе накопав. І сироти, роби. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що мені попали. І сироти, роби. Дівчина, я зачула, оза ці мрії сни, відразу запросила на свіжі природи. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, відразу запросила на свіжі природи. Лірична українська народна пісня «Чом ти не прийшов» у досить несподіваній і захопливій інтерпретації створена співаком, композитором, поетом та диригентом Олександром Бондаренком ілюструє відвертість, поступливість і душевність, що так притаманні щирим українцям. Підспівуйте, шановні глядачі! Thank you.
якості набув короткий діалог. Звучить він так. Яка ваша суперсила? Ми, українці, безумовно, така сама ідентифікація є нашою суперсилою. Ми стоїмо там, де інші падають. Ми усміхаємось тоді, коли інші тремтять від страху. Ми перемагаємо там, де іншим брать на сил навіть боротися. Зброя подільського камерного хору Леонтович Капела – пісня. Така, яка показує нестримність нашого темпераменту, гарячий запал нашої натури, свободу і волю нашої вдачі. Українська народна пісня в обробці молодого композитора, хормейстра Львівської національної опери Вадима Яценка «Ти до мене не ходи». Thank you.
знаєш мов, стільки разів ти людина. Я трохи трансформую цю фразу і скажу так. Скільки ти знаєш народних пісень, стільки разів ти українець. І так, українських народних пісень багато не буває. Чорні очка, я в тебе! Чорні очка, я в тебе!